Майже всі батьки хвилюються, що їх нащадки поза школу багато часу проводять за комп'ютерами та телевізором. Тож можна спробувати зацікавити дітей гуртками, створених на базі будинку дитячої та юнацької творчості, які працюють за різними напрямками. Науково-технічний напрямок – Центр науково-технічної творчості, екологічної станції натуралістів і станції нехтористів, наша міська. У травні минулого року до нас було приєднано клуб «Промінь». Це дало можливість, окрім гуртків, як я сказав, науково-технічного, туристичного, екологічного напрямку, ще охватити дітей напрямками гуртами художньо-естетичного напрямку. Гуртки розташовані не тільки в місті, але й в районі, та на базі багатьох шкіл, тому ви можете знайти гурток поблизу вашої домівки. Навчання у нас безкоштовне. Гуртки, як правило, всі в нас обладнані вже всім необхідним. В приміщеннях виконано ремонт. Значить, ну, скажімо так, хочеться заспокоїти батьків. Було дуже багато питань і в минулому році, і в цьому році влітку стосовно клубу «Промінь», який знаходиться на Луначарського, 28. Батьки переживали, що його закриють, що переформірують, дітям не буде куди приходити. Клуб як працював, так і працюватиме. Тільки ми трошечки вели йому, так сказати, ну, не новинку, а виділили за віковими категоріями, там дітки займаються навіть з 5 років, 5-6 років. І підготовительна група є для діток, які йдуть чи підуть на майбутній рік в перший клас. Взагалі там працюють і в нас дітки займаються, учні-вихованці, як ми називаємо їх. Це із 1 класу і до 18 років. Для дітей молодшого шкільного віку у нас гуртки є початкового рівня, це і початково-технічне моделювання, і гуртки бісероплетіння, дитяче ательє. Для дітей старшого або середнього шкільного віку це гуртки. Для діток, які вже пронавчалися у гуртках початкового рівня і можуть вже визначилися, що їм більше подобається, це судомодельний, авіамодельний, ракетомодельний. Для діток старшого віку у нас працюють гуртки і дітки, це, як правило, ті, які вже займаються другий, третій рік, це учасники всеукраїнських змагань, всеукраїнських конкурсів, обласних змагань. Це гуртки вже для учнів 7-х, 8-х, 9-х і навіть 11-х класів. Колекція виробів вихованців вражає різноманітністю технік та матеріалів. Кожна дитина може знайти тут те, що її цікавить, робити свої маленькі витвори мистецтв, радувати ними рідних та знаходити нових друзів.